Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Не відправив на той світ. Днями до місцевої лікарні привезли 29-річного чоловіка з ножовим пораненням. Як згодом з'ясували правоохоронці, між потерпілим та його кривдником конфлікт виник ще декількома днями раніше на ґрунті неприязних стосунків. Коли ж вони зустрілись знову, чергова сварка ледь не закінчилась фатально. Цього разу вони в обідню пору зустрілися на одній із вулиць міста, де під час чергової суперечки 29-річний чоловік розпилив сльозогінний газ із балончика в обличчя 40-річному костопільчанину. Той у відповідь наніс удар ножем у грудну клітку. Потерпілого госпіталізували у реанімаційне відділення, де медики в нього діагностували проникаюче ножове поранення в області серця. Стан його медики оцінюють як тяжкий. За фактом замаху на умисне вбивство відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. 40-річного костопільчанина затримали в порядку статті 208 Кримінального кодексу України та повідомили йому про підозру. Вирішується питання про обрання міри йому запобіжного заходу. Вчора пізно ввечері в Великій Омеляні горіло магазин-кафе «Все до столу». До місця пожежі негайно було направлено 3 пожежні автоцистерни з обласного центру та пожежну автоцистерну місцевої пожежної команди села Грушвиця Рівненського району. По прибутті вогнеборців за вказаною адресою було встановлено, що вогнем охоплено покриття та перекриття цегляної критої шифером будівлі розміром 10 на 9 метрів. На гасіння рятувальники подали 3 водяні стволи. О 22 годині 18 хвилин пожежа була локалізована, а о 12 годині 40 хвилин повністю ліквідована. Жертв та постраждалих немає. Злий жарт чи своєрідний натяк на щось. Вчора ввечері під дверима 30-річної жительки Вараша невідомі підпалили пляшку з бензином. Враховуючи очевидну умисність виникнення такого загоряння, рятувальники, прибувши на місце події, відразу викликали поліцейських. На місці події поліцейські виявили металеву ємкість, усередині якої знаходилася пластикова пляшка із характерним запахом бензину. Унаслідок загорання, яке оперативно ліквідували рятувальники, закоптилися двері 2 квартир власниці та її сусідів, стеля та стіна на сходовій клітині. Відомості за фактом хуліганства внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють усі обставини та осіб, які можуть бути причетними до цього злочину. Загасити полум'я самотужки не змогли. Вчора по обіді в селі Берестівка Володимирецького району пожежа спалахнула в дерев'яному приватному житловому будинку. До приїзду рятувальників сусіди самостійно намагались загасити пожежу та врятувати дітей, що знаходились в будинку. Проте з вогнем впоратись не змогли. На момент прибуття рятувальників будинок палав уже повністю. Пожежу вчасно виявили сусіди, завдяки чому й вдалося врятувати дітей. Проте будинок вже не було змоги зберегти від вогню. В цілях безпеки рятувальниками щодо прибуття до місця виклику через чергового районних електромереж було припинено електропостачання на населений пункт. По прибуттю до місця події вогнеборці одразу провели оперативне розгортання та подали на гасіння пожежі водяний ствол. До ліквідації пожежі було залучено 2 одиниці пожежної техніки та 8 рятувальників. Рятувальники вкотре закликають громадян дбати про належний протипожежний стан у власних господарствах, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки та привчати до цього своїх дітей. Тільки це обереже ваше майно та найголовніше – оселю від вогню та матеріальних збитків. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Ми
можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.